Перший у цьому році благодійний турнір зі спортивного рибальства відбувся цих вихідних на Розумівському ставі у Запорізькій області. Рибалки змагалися у кількості виловленої риби, а також зробили добровільні внески на потреби української армії. На водоймі «Лагуна-2» зібралось 20 команд, у кожній по два рибалки-любителя. Виловлювали рибу спеціальними снастями, щоб не травмувати. Зважували та випускали у воду. Більше 30 кілограм, 37, да, здається. Карпи після зважування ця вся риба відпускається в водойму. Ну, ви самі задоволені? Задоволені, звісно. Звісно, задоволені. Вадим та Наталія Михайленки вперше взяли участь у турнірі. Кажуть, головне не перемога, а відпочинок у мальовничому куточку правобережжя та допомога українським воїнам. Туловчик такий собі. Зловили, дякуємо. Тут ми, главное, ми тут не за улова, ми тут за того, щоб раді реабілітації. І допомоги. І допомоги. Ну, так. Батько та син Борисови – досвідчені рибалки. Мають в активі всі місця спортивного п'єдесталу. Крім рибної ловлі, допомагають і в організації змагань. У нас було два товстолуба, карпи у нас були, і карасики, ну і дуже маленькі карпики. Хотілося б краще, звісно, але так вийшло. На який результат розраховуєте? Третє місце. Люди відгукнулися, всі наші спортсмени. І було запропоновано зібрати кошти для Збройних сил України. Вирішимо, якій частині там у нас є там хлопці, тому що наші всі хлопці теж служать і потрібно допомагати. Ми зібрали з вами 20 тисяч гривень, які будуть передані до фонду Збройних сил України. А наша ціль – це покупка автомобіля Mitsubishi L200, і які ми передамо до батальйону. Переможцями змагань стала команда «Флет Мафія», яка виловила 39,5 кілограмів риби. А разом учасники турніру виловили 168 кілограмів коропів, товстолобів, карасів. Всіх призерів нагородили амуніцією для рибалок. Треба трошки рибу розуміти, стати рибою і все буде. А як це розуміти рибу? З годами, з опитом воно приходить, починаєш розуміти, куди риба ходить, як вона двигається, як вона, де вона плаває. Big Fish турніру. Короб вагою 11 кілограм 620 грам. Команда Sharp Hook. Змагання зі спортивної риболовлі на Розумівському ставі зазвичай розпочинаються у квітні. Цьогоріч через війну були перенесені, тому влітку стануть регулярними. І наступні відбудуться вже за 2-3 тижні, розповів орендатор Юрій Лагно. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.